знаходимося в центрі Клагенфурта. Зверніть увагу, яка дуже гарна філігранна архітектура. Зараз ми знаходимося в чудовому місті Клагенфурт. У нас є трошки з'явилося вільного часу, і ми вирішили познайомитися з містом. Дуже гарний курортний городок. Ми вже виступали, мали позаду виступи у місті Сантьяго. Познайомитися з мером міста, він нас привітав, був на концерті. Також ми виступали вже в Клагенфурті, були вчора на прийомі у мера міста Клагенфурт. Сьогодні туємося до голови обласної ради області Кертен. Ще попереду місто Філах, також зустріч із міським головою. Наша екскурсія і наша подорож дуже гарна, розвивається дуже цікаво і інтенсивно. Думаю, наші дітки вражені від гостеприємності, від чудового прийому і від організації програми, яка тут підготовлена. No one but you got me feeling this way. There's so much we can't explain. Maybe we're helping each other escape. Umso mehr freut es sich, dass Ihre Kultur dir dargeboten ist, auch als Zeichen der Völkerverständigung über die Grenzen nach Europa tragen. Ich habe gehört, Sie haben jetzt einen ganz tollen Abend mit Ihren Darbietungen verbracht. Sie werden heute in Villach sein. Sie sind eine Woche bei uns in Kärnten zu Gast. Genießen Sie die Zeit. Nehmen Sie die Eindrücke mit nach Hause und berichten Sie, wie schön es bei uns in Kärnten ist. Він чув, що ми вчора мали дуже гарний концерт, а сьогодні ми поїдемо в місто Філах.
щоб ми дуже гарно відпочили і взяли хороші враження з собою додому. Обов'язково ділилися тим, показували, писали про те, розповідали, як гарно було тут, як ми були, відвідували гарні місця.